Субота, ранок. Їдемо в Німеччину за продуктами. Покажу вам, скільки коштують продукти в Німеччині і в яку ціну паливо. Їхати 300 кілометрів. Не скажу, що це там прям про економію. Ну, буде дешевше до євро на 30, якщо рахувати продукти на 3 неділі. Ну, це на людину. Чому так дешевше? Ну, по-перше, я багато продуктів не беру. А по-друге, я там ще й бензином заправлюся. Сказати, що це прям про економію, ні. Це не тільки раді. Верні, економія це так, тільки чуть-чуть. Просто щоб вдома не сидіти. Проїхатися, прогулятися. Ну і трішки зекономити, якось воно так. Одне доповнює. Тому в наступному відео покажу продукти в Германії, ціни на продукти і на паливо.